Олексій Волков, виконавець, роман, видавництво «Джерела», Київ, 2005 рік, читає Галина Шумська. Олексій Волков – найгучніша сенсація сучасної української літератури. Він докорінно змінив уявлення аудиторії про традиційні детективи, популярні за формою, але наповнені високим літературним змістом, його книжки завоювали широку читацьку аудиторію. Такий стиль критики охрестили інтелектуальним чтивом. Олексій Волков за освітою – лікар. Мабуть, тому він так добре знається на тонкощах людської психології. Але й парапсихологія йому не чужа. Крім того, автор – натхненний мисливець. Уплітає нитки захопливої інтриги у канву свого хобі. Трилер-виконавець протурував авторові шлях на вершини літературного успіху і завоював тисячі читацьких сердець. Ми заздримо вам, тому що ви вперше відкриваєте для себе цей роман. Перед вами роман, з якого почалося сходження на вершину Олексія Волкова. Дехто й досі вважає його найкращим у творчому доробку цього талановитого автора. Ти живеш звичним життям, не знаючи, що поруч перехрещуються силові лінії незбагненного лихого поля, котре підхопить, стисне і закрутить так, що захрустять не лише кістки, а й сама душа. Таємничі події, незвичайні люди, чужа помста, зброєю якої тобі судилося стати. Трилер Олексія Волкова тримає у напрузі до останньої сторінки. Містика тут переплітається з реальністю, а парапсихологія із захопливими пригодами. І читачеві лишається тільки зачаровано перегортати сторінки, сподіваючись, що кінець буде щасливим. Грань між життям та смертю вузька і непевна. Ставши на неї, так важко втримати рівновагу. Той, кого заганяють туди безжалісно та жорстоко, наче звіра, йдучи по ній, відчуває жах та безвихідь. Почуття його загострені, дії непередбачувані. Грань між життям та смертю. Той, хто стає на неї сам, іноді навіть не здогадується, що рухається краєм цієї прірви. Але незбагненне, близьке дихання безодні бентежить його, примушуючи стискатися серце у важкому передчутті. Ці двоє йдуть краєм прірви назустріч одне одному. Жоден із них не знає про другого. Грань між життям та смертю надто тонка. Вони не можуть не зустрітися, а зустрівшись, розминутися. Курки зведені. Палець торкається спускового гачка. А життя таке крихке, таке тендітне. Так мало треба, щоб воно обірвалось. Холодний морок безодні притягає. Звідти немає вороття. Хто зробить останній крок? Того дня, ще до початку зими, погода була такою по-зимово чудовою. Півгодини тому –
перестав іти лопатий сніг. І небо проясніло. Сонце ось-ось збиралося заховатися за горизонт. Проте наостанок щиро сіяло свої промені на ці розкішні сніги, які під вечірньою зорею мінилися усіма барвами. Це було фантастично. Григорій стояв біля вікна і дивився у бінокль, оглядаючи все навкруги. Дивився довго і зацікавлено. Нарешті відірвався і поклав його у футляр. «Добра штука», – сказав він, ставлячи футляр на стіл. «Скільки дав шефе за такий апарат?» «150», – відповів Борис, кинувши папери до столу і засуваючи шухляду. Я склав папір, який щойно переглядав, і також віддав Борисові. Це була копія рішення обласної ради товариства мисливців про відкриття зимового сезону полювання. «А можна було би трохи раніше відкрити», – сказав Борис, ховаючи і цей папір. Унизу загуркотів мотор. До будинку під'їхала машина. «Ну ось», – підвівся Григорій, беручи шапку. «Ви у зборі. Бажаю приємно провести час». «А ти що ж, відколюєшся?» – Борис здивовано подивився на нього. «Так, шефе», – напускаючи на себе серйозний вигляд, відповів Григорій. «Ви тут усі до відкриття сезону з обновками позбиралися? У кого бінокль, в кого рушниця, а в кого?» – він покосився на вікно. «Навіть машина. Один я серед вас, бідний нещасний, затисався. Отож, не буду псувати вам компанії». «Ну, як знаєш», – відповів Борис. Григорій потиснув нам руки і, хитро усміхнувшись, вийшов з кабінету. Ну, звісно, обновки тут були ні до чого. Просто він мав якісь невідкладні справи. Можливо, зустріч із черговою коханкою, бо був на це мастак. Так уже склалося, що наша невеличка компанія традиційно на початку сезону їхала відпочити і розважитись на хутір поблизу лісу. Ми не були дуже великими друзями, лише товаришами, людьми, яких єднало спільне захоплення – полювання. І хоча полювали ми, як правило, в різних компаніях, сьогодні, як і завжди, їхали на хутір разом. А традицію цю породив один випадок. Саме у такому складі 6 років тому ми полювали в лісі, коли Антоновичу, а так звали господаря хутора, до якого зараз і збиралися, довелося двічі стріляти у вигнаного сосняку кабана. Цього разу фортуна відвернулася від старого мисливця, який за життя поклав не одного дика. Обидві кулі влучили в живіт, і переляканий звір дременув лісом, не звертаючи уваги на собак, які мало не сиділи на ньому. Мисливський престиж старого був під загрозою. І, недовго думаючи, попри радикуліт, він погнав по сліду за псами, яким вдалося невдовзі зупинити знесиленого звіра. І, зовсім захекавшись, старий стріляв у друге. Тепер постріли виявилися влучнішими. Проте дик являв собою доволі потужний механізм і потребував принаймні ще однієї кулі. Але старий фраєр носив із собою лише 2 набої в кишені і 2 в стволах. Мовляв, патронтаж потрібний тому, хто не вміє стріляти. І тому, коли сікач ще борсався під деревом, смикаючи ногами, йому залишалося тільки дивитися на нього. Та старий вирішив цю проблему інакше. Забувши, видно, на старості літ, що лісовий вепр – це не свійська свиня. І схотів його дорізати,
Що з цього вийшло, я добре пам'ятаю. Замість кабана нам довелося 8 кілометрів до хутора нести Антоновича, який нерухомо лежав на саморобних ношах і голосно прочитав. А най би його біда забрала, най би його нагла кров заляла, най би його грім забив. І ще багато прокльонів на адресу злощасного вепра, його матері та своєї сивої, але дурної голови. А потім цією ж дорогою ми мусили нести ще й кабана, який виявився удвічі важчий. От після цього старий охрестив нас своїми спасителями і щороку справляв з нами день свого спасіння. Семен увійшов до кабінету так само голосно, як і над'їхав. «Борисе, ти що, зовсім дійшов до ручки?» – загорлав він іще з порога. «Навіть рушниці в кабінеті не маєш. То на дідька нам такий шеф». Борис спокійно витяг з кишені ключа і відчинив сейф, у якому стояло 2 рушниці. «Як?» – заверещав Семен. «Аж 2? І ти не застрелив дезертира? Ой, я не витримаю. Ну куди ж ми йдемо?» І Семен схопився за голову. «А ти чого ж навздогін не кинувся?» – відпарирував Борис, зиркнувши у вікно. «Та яка там погоня?» – репетував Семен. «Та він як до молодиці несеться. Його і мерседесом не візьмеш, не те що Волгою, яка до того ж наполовину заправлена соляркою». «Ну нічого», – відповів Борис. «До хутора вона і на самогонці мусить доїхати. Вперед!» І увімкнув сигналізацію. Навіть якщо Семенова Волга і справді була наполовину заправлена соляркою, їхала вона, їй Богу, непогано. Тихо гудів мотор, шелестіли по снігу шини, у м'яких сидіннях можна було утопитися. «Ну, як тачка?» – спитав Семен, повертаючись назад, де сиділи ми з Борисом. Я підняв догори великий палець. Борис – обидва. А взагалі, Семен – своєрідна людина. Ну, по-перше, ніякий він не Семен. Всі кажуть до нього Василь Федорович. І працює він директором молокозаводу. Його прибутки цілком дозволяли йому купити Волгу, враховуючи ще й наявність багатих родичів за океаном. Проте для колег-мисливців він був Семеном. Завдяки пишним чорним вусам, вічній широкій усмішці та гострому язикові, який щедро направо-наліво відпускав незатягані жарти. Він виглядав типовим одеситом. До того ж його прізвище було Семененко. «Антонович зустрів нас, як годиться, тримаючись, певно, за звичкою за свій радикуліт. Нарешті згадали про старого, пройди, світи, спасителі. Я вже думав, що сам зараз вип'ю ту всю горілку. Тоді вже точно на полювання не піду. Ну що, Борисе, будемо відкривати чи зайців годувати?» «Будемо, Антоновичу, будемо», – заспокоїв його Борис. «Ну, та й я так собі міркую, що будемо. То сидіть. Зараз я піду, торішнього зайця витягну. Та й горілка ще десь була». І старий почовгав до комори. А ми перекинулися кількома словами і замовкли. У шлунках смоктало і говорити не хотілося. Коли господар запросив до столу, і ми перехилили по кілька чарок за початок полювання, розмова пожвавішала. «А знаєте, – сказав Семен, – пригадую я один випадок». Як не дивно, вираз його обличчя залишався цілком серйозним. Але ми його добре знали і чекали хохми. «Були ми ще пацанами. І грали у футбола на вигоні, просто біля лісу. Вже вечоріло. Десь так година
восьма, дев'ята, літо. І раптом ми побачили людську постать у чорному, яка повільно йшла через галявину. Ну, хоча відбувалося все це досить близько, ніхто не бачив її обличчя і не чув її кроків. Вона рухалася повільно, наче пливла. А ми були вкрай перелякані і дивились, мов, зачаровані. Проте її бачили не всі. Дехто не бачив і не розумів, на що всі дивляться і чому збентежені. Та було не до них. Але щойно темна постать зникла, почалось бурхливе обговорення того, що нам довелося побачити. І ті, що бачили, розповідали іншим. Хто ж не бачив, не вірили. Думали, що з них глузують. Але жоден не наважувався підійти до галявини. Та був серед нас один такий, хто зовсім скептично поставився до цього всього. Мало того, він поводився зверхньо, щось викрикував, обзивав нас. Потім сказав, що нічого не боїться, а ми всі дурні та боягузи, і пішов на галявину, матюкаючись і кидаючи патиками по кущах. Семен замовк, наче розповів усе. «Ну то чим скінчилося?» – не витримав Борис. «І досі лежить паралізований», – відповів Семен, обводячи нас поглядом. «Відняло ноги. І не живе, і не помирає». Запанувала тиша. Тема виявилася настільки неочікуваною, а розв'язка історію такою несподіваною, що жоден із нас не спромігся щось зауважити. Я не міг второпати, чого це Семен надумав розповісти нам таку дивну історію, не схожу на звичні мисливські байки. «І ти бачив?» – спитав я. «І я бачив», – спокійно відповів Семен. На якийсь час запала ніякова мовчанка. Семен спробував розвеселити нас своїми дотипами, але чарівна атмосфера таких посиденьок розвіялася остаточно. Здавалося, кожному хотілося здиміти звідси, і стримувала лише звичайна чемність. Ми без задоволення задля годиця переповіли ще зо дві мисливські історії і розповзлися по домівках. Наскільки гарною була погода незадовго до початку сезону, настільки зіпсувалася вона напередодні відкриття. Несподівано різко потепліло. Перший сніг миттю розтанув, і майже літній рясний дощ змив його залишки. Навколо знову чорніли поля, пожухла трава мляво сіріла балками і кругом бридка осіння багнюка. Всюди, але тільки не в лісі. Він перетворився на своєрідний оазис тепла та затишку серед цього царства вітру, дощу та болота. І в день відкриття полювання я знову насолоджувався його неповторним ароматом. Це був запах теплої сирості, пряний лісовий аромат опалого листя, грибів, глиці. Важко описати цей запах. Щоразу, заходячи до лісу в таку пору, знову відчуваєш, наскільки чарівним може бути життя, якщо воно не позбавлене таких моментів. І, напевно, тому, дуріючи від насолоди, яку вкотре дарував мені ліс, я проспав першого зайця. Коли я вийшов на схил, порослий дрібними ялинами, вухань, зляканий звуками мого наближення, підхопився з-під крайньої ялинки, і оскільки я витав десь у небесах, виявився для мене несподіваним. І встиг уже разів зо два блимнути по зимовому білим задом поміж ялинками, за ким я й опам'ятався. У той момент, коли він промайнув третє,
моє око ловило мушку рушниці, і на четвертому проміжку я міг розраховувати на влучний постріл, але вийшло інакше. Місцевість там переходила в низину, і мені довелося побачити лише кінчики його вух. Проте з гарячки я не втримався від пострілу, який на смерть перелякав косоокого, і він ще кілька разів майнув між деревами, але був уже далеко. Я розгублено постояв на місці, подумки ще раз малюючи собі щойно побачене. Зітхнув і, пройшовши до кінця ялинок, заглибився в ліс. Тут росли старі буки, між якими де-не-де зустрічалися купки ліщини. Над землею стелився туман. Дерева росли досить густо, створюючи навіть узимку приємний затінок. І тут я побачив рух. Ну, так буває завжди. Від довгого перебування в лісі в очах починає мерехтіти, і побачити відразу звіра або людину стає майже неможливо. Якщо хтось нерухомо стоятиме біля дерева, ви можете йти просто на нього і не бачити. Мисливець звикає помічати в лісі не звіра, а його рух, чути звук. Але ніяких звуків чути я не міг, оскільки сам рухався, не дуже дбаючи про тишу. Зате якимось боковим зором вловив рух чогось темного. Рушниця сама смикнулася до плеча, та наступної миті я вже опускав її. Менше як за 100 кроків стояв великий чорний пес і дивився на мене. Оце був звичайнісінький лісовий бродяга. Здалеку впадала у вічі брудна шерсть, яка місцями звалялася і стирчала в різні боки. Скільки таких псів вештається лісами, полями, зграями та поодинці? Деякі з них колись мали свій прихисток та господаря, а деякі народилися вже тут, у лісі, не знаючи людини та свого місця при ній. Але всі вони були, по суті, дикими звірами, хижаками, хитрими та боягузливими, які нищили навколо все живе, щоб прогодуватися. Найгірше доводилося молоднякові зайців та косуль, який перед ними був практично беззахисним. В особливо голодні роки ці зграї могли нападати і на свійську птицю та худобу. Відомі навіть поодинокі випадки нападів на людей. Шкода від цього дикого племені псів була неабияка. Тому товариство неодноразово проводило облави на них. А від мисливця, який випадково зустрічався в угіддях з цією звіриною, вимагалося лише одне – влучний постріл. Але хай Борис мені пробачить. Я не міг такого зробити. Я не можу застрелити собаку. Не можу і край. Як і в мого батька, в мене завжди були собаки. І в спогадах мого дитинства, а потім і юності, завжди фігурував якийсь мисливський пес. І завжди, скільки я себе пам'ятаю, на мене дивилися віддані собачі очі. Останнього з них, чудову лайку на кличку Буран, 4 місяці тому збило авто. Він помер у мене на руках. Ні, я не міг застрелити собаку. А пес, наче розуміючи це, стояв нерухомо, повернувшись у мій бік. Я закинув рушницю на плече і пішов далі. Та невдовзі, озирнувшись, я знову побачив його. Він нікуди не подівся, а був на тій же відстані. Ішов за мною. Від несподіванки я зупинився. Зупинився і він.
я крикнув до нього і махнув рукою, сподіваючись відігнати. Та пес не зрушив з місця. Напевно, не так давно він був чиїмось і ще пам'ятав про той зв'язок, який повинен бути між ним та людиною. Тому йшов за мною, хоч і не наближався. Мабуть, уже усвідомлював своє нове місце і ту небезпеку, яка могла походити від людини. Покликати його я не наважувався, він міг пристати до мене. Я ступив кілька кроків до нього, підняв із землі сухий патик і, крикнувши, кинув у його бік. Пес трохи відійшов і зупинився. Я повторив свій маневр. Результат той самий. Він не хотів від мене відставати. Я плюнув і пішов геть. Полювання було зіпсоване. Чорний пес плентався за мною, аж поки я не вийшов із лісу. Коли зупинявся я, зупинявся й він. Щойно я робив перший крок, і він починав рухатись. І тільки на полі нарешті відстав від мене, залишившись чорною плямою на тлі темної смуги лісу. А полем іти було нестерпно. Кілограми болота липли до чобіт. І навіть трава по краях байраків ставала брудною, слизькою, неприємною. Мокрий вітер залазив під одяг. Такий довгожданий перший день звівся на нівець. Залишалося тільки повернутися додому. Минав час. Календар на стіні показував, що зима вже почалася. Проте на дворі її не відчувалося. Стояла тепла осінь. Час від часу йшов дощ, який не давав просохнути багнюці. Бувало, надовго здіймався холодний вітер. Цю погоду аж ніяк не можна назвати мисливською. Та хіба міг я висидіти неділю вдома, усвідомлюючи, що марную один єдиний день тижня, відведений для полювання? Ну хіба ж міг я спокійно лежати на канапі перед телевізором, знаючи, що в шафі дарма стоїть нова рушниця, в яку я був просто таки закоханий? Ні, звичайно, не міг. І тому тільки-но починало сіріти, я вже хлюпав болотом, прямуючи від хутора до лісу, і гадав, поталанить мені сьогодні чи ні. А мисливське щастя не квапилося усміхатися. І коли я, завмираючи, підходив до місць, які вважав улюбленими зайчачими, то несподівано знову побачив його. Той самий чорний пес ішов за мною, трохи осторонь. Я не бачив, коли він з'явився, а помітив, випадково озирнувшись. Так він ішов за мною. Вилаявшись у голос, я зупинився. Від минулого полювання про пса не лишилося навіть згадки. І ось він сам прийшов нагадати про себе. Як і тоді, а він сидів кроків за 80 і дивився в мій бік. Та варто було мені повернутися і піти, пес теж рушав. Це вже дратувало. Я закричав і кинув патиком, та пес навіть не повернув голови. Розуміючи, що сам винний у своїх проблемах, я розвернувся і швидко пішов схилом. Потім побіг і за якийсь час озирнувся. Він не відставав. Якби хто побачив, з мене би просто поглузували. Будь-який інший мисливець не пошкодував би набою для цього бродяги, що було б цілком законно. А я? Я не міг насмілитися. Неможливо було пояснити, чому він причепився до мене. Навіть з такої далекої відстані мені здавалося, що я бачу, як крізь його звалену шерсть проступають ребра.
Я знав, що роблю дурницю, проте витяг з кишені, розгорнув і поклав на землю шматок хліба з м'ясом, а тоді пішов геть, спостерігаючи за псом, який далі, не міняючи відстані, рухався за мною. Ось він біля самої їжі. Я зупинився. Зупинився і пес. Так і сидів біля того дерева, де я поклав хліб, не звертаючи на нього ніякої уваги. Це було більш ніж дивно. Я ступив кілька кроків. Пес підвівся і пішов за мною. Потім знову сів. Це був якийсь незвичайний пес. Напевно, хворий? А може, сліпий? Але тоді він почув би хліб. І чому він уже вдруге цілий день вештається за мною? Мені урвався терпець. Я переклав у стволи набої з картеччю і націлився в нього. Пес був худий, а втім його широкі груди закривали не тільки мушку рушниці, а й усю прицільну планку. Він сидів нерухомо і був чудовою мішенню. Я навів зброю на його голову, тоді на груди. Пес не рухався і не хотів використати того шансу, який я йому давав. Палець торкнувся спускового гачка. Я затамував подих. І все ж таки відстань була великою. Я міг схибити, поранити його. І тоді ліс потонув би в собачому вереску. А мені б довелося бігти ближче і добивати його другим пострілом. І, можливо, перед цим зустрітися з ним поглядом. А може, він устиг би втекти і потім, заховавшись десь у хащі, довго помирав би від цієї рани. Словом, я опустив рушницю і пішов додому, проклинаючи своє чуйне серце. І знову пес залишився на узліссі. А я йшов і думав, чи варто мені з моїми дивацтвами йти сюди знову. Наступної неділі мій настрій мало відрізнявся від погоди. На душі було прикро. Уперше не хотілося йти на полювання. Зникало найменше бажання, коли я думав про той ліс та чорного пса. Лазити полями в таку погоду – було безглуздо. А йти в інше місце я не хотів. Це мій ліс. Мій улюблений ліс. Я полював у ньому завжди. Мені не подобалися ніякі інші місця. І ось тепер якась напівжива істота, не даючи спокою, вперто виживала мене звідти. Я людина настрою, а він у мене виявився геть зіпсованим такою дурницею. Тому довелося просидіти вдома ще одну паскудну неділю. А за два дні настала зима і завалила все навколо білим пухтастим снігом. Кудись зник вітер, щоранку притискав мороз, а вдень відпускав. Тепер уже поля були чудовими угіддями для зимового полювання. Майже щовечора падав сніг, а зранку на ньому, наче на чистому аркуші паперу, з'являлися різноманітні сліди записи. А увечері знову наповзали хмари, і сліди припорошувало, залишаючи ледь помітні нерівності, по яких ніхто нічого не зміг би прочитати. Якось увечері задзвонив телефон. Це був Григорій. «Здоров, старий! Як поживаєш?» «Нічого, нормально», – відповів я. «Скільки зайців убив?»
– відразу запитав він. 0,0. То зливай воду, вже й не застрелиш. Кидай усе, шукай на добру пляшку горілки та зо три кулі про всяк випадок і йдемо на велике полювання. Безумовно, йшлося про те, щоб забити дика, чия смажена печінка не могла залишити байдужим жодного мисливця. «А хто йде?» – запитав я. «Значить так, я, ти, Борис, Семен, Ігор Давидюк з Небожем і старий, звичайно, якщо з печі злізе». Компанія збиралася досить приємна, і треба було готуватися. «І куди ж? На хутір?» «А вже ж?» – відповів Григорій. «Ми з Борисом уже їздили туди, дивилися. Козячих слідів повно, і кабани є. Якесь стадо крутиться, голів 8. Льоха та поросята, кілограмів по 60. Те, що треба. А один кнуряка вештається, сліди, ну, як тарілки. Кілограмів під 300, не менше. Отож, будеш ставати на номер, шукай одразу дерево, на яке втікатимеш». «Добре», – відповів я, – «матиму на увазі». «А пса часом ви там не бачили?» «Якого пса?» – не зрозумів Григорій. «Ну, здоровезний такий, чорний, обірваний», – пояснив я, чомусь хвилюючись в очікуванні відповіді. «Ні, не бачили», – відповів Григорій. «А що таке?» «Та я вже 2 тижні бачу, як він там тиняється». «Ну, то чого ж дивися?» – не зрозумів він. «Так не підходить ближче», – збрехав я. «Крутиться недалеко, а на постріл не наближується». «Ні», – сказав Григорій, – «не бачили. Цілий день лазили, і навіть слідів собачих не було». «Ну, гаразд. То о 6:30, як завжди, у нашій резиденції?» «Так», – відповів він, – «готуйся. Як не вепра, то того пса обов'язково викуримо». «Напевно, так і буде», – подумав я. Ранок був такий, наче Борис замовив його в області разом із ліцензією. Кращої погоди годі й сподіватися. Панувала тиша. Далеко на схилі виднівся хутір. Сонце тільки збиралося з'явитися, а сніг уже іскрився, мінився мільйонами діамантів, аж очі боліли. І лише коли ми увійшли до лісу, відразу стало легше. Підігріта розповідями невгамовного Григорія, наша компанія була настроєна рішуче. Ще раз перевіряли всю амуніцію, у стволи закладали набої, споряджені кулями. Собаки скавучали і рвалися з повідків у передчутті забави. Тільки старий рипив валянками по снігу, тримаючись за поперек, та щось буркотів собі підніс. Але все це мене не дуже хвилювало. Той злощасний пес, він чомусь не йшов із голови. Сьогодні, безперечно, він мав прекрасні шанси направитися в кращий світ, адже життя на цьому, думав я, навряд чи могло приносити йому якесь задоволення. І все ж, стоячи на номері, я впіймав себе на тому, що мені дуже шкода бідолахи. Я чекав, що ось-ось почую з якогось боку постріли короткий собачий зойк, після чого зможу вже спокійно ходити сюди по зайців і взагалі забуду про нього. А якщо його виженуть просто на мене? Ну як тоді я поясню, чому не вистрілив? Я вирішив будь-що убити цього бродягу. Хай йому грець, щоб стільки про нього думати. Цієї миті у загінці подали голос обидві наші лайки. Їхнє надсадне гавкання свідчило, що там безумовно здійнялося стадо кабанів. Хай там як, я відразу забув про пса і стиснув рушницю, автоматично перевіряючи запобіжник. А гавкіт наближався.
і водночас чувся десь збоку. Отже, кабани мали вийти на іншого стрільця. Спливали секунди, хвилини, а пострілу так і не було. Звуки гону уже віддалялися. У кущах навпроти хруснуло сухе гілля. І звідти вискочив захеканий Борис. Це був кінець загінки. І я вийшов за свого дерева. «Що за чортівня?» – лаявся Борис. «Ну куди ж вони пішли? Чому ніхто не стріляв?» Ми побігли краєм гущавини. Вздовж цієї лінії мали стояти стрільці. Моїм сусідом був Семен. Ось і він. Далі Григорій. А далі під деревом сидів той самий Василько, Давидюків Небіж, який уперше потрапив на таке полювання. Вигляд у нього був украй збентежений. Він озирався на всі боки і боявся подивитися комусь у вічі. Над ним стояв Давидюк, який щойно вийшов із загінки, і розмахував руками. А за 20 кроків від них по неторканому снігу тягнувся ланцюжок слідів. Та що слідів? Це були ті самі тарілки, котрі в 10-те вже, напевно, розписував Григорій. Борис тільки почухав потилицю. Все можна було легко уявити. Так-та, центнерів зотри, а в цьому ніхто не сумнівався, звірюка, тікаючи від псів, сунула просто на пацана, який, безперечно, бачив і бачив уперше ту настовбурчену на загривку чорну щетину, ікла, чув його дихання, якого, напевно, від цього видовища просто правець ухопив. Він і зараз сидів і очманіло лупав очима, поступово усвідомлюючи, що утнув таке, за що не похвалять. «Турок!» – кричав Давидюк. «Я ж казав, що ти турок! Я тебе навіщо вчив? Я тобі казав чи не казав, що в свиню треба стріляти? А ти думав, що вона сама задере ратиці до гори? Ти ж татарин! То це я мушу язик на плечі ганяти по лісі свиней, щоб ти дивився, як вони бігають?» І Давидюк з пересердя додав ще декілька міцних слівець. Попри своє офіційне повноліття, Василько мало не плакав. У нього аж губи затремтіли. «Замовкни, Ігоре», – сказав Борис. «Ну, нічого дивного. Вперше побачити такого дика за кілька кроків будь-кому мову відбере. Нема чого кричати. Іди звідси. Трохи погуляй і заспокойся сам, по-перше». Але Давидюк і далі кружляв, жестикулюючи та щось вигукуючи. «Нічого», – сказав Григорій, – «не соромся. Рано чи пізно таке трапляється з кожним мисливцем». «О, і зі мною було», – додав Семен. «Ну, я, правда, до того ще й у штани наклав, але стидався виказати. Так до вечора і носив», – пролунав регіт. «Я тобі так скажу, хлопче». Антонович підійшов і подав Василькові рушницю. «Добре, що ти його не застрелив. Ти б його й так не їв. То старий кнур. Його буде 4 години варити, а перед тим добу в оцті мочити, і однак їсти не зможеш. Я тобі кажу так, як воно є. О!» І на цьому дипломатичному «о» все було закінчено. Давидюк нарешті заспокоївся, а Василь категорично відмовився стояти на номері і ходив тільки в загінку. Ми встигли вже трохи перекусити і робили обкладу невеликому сосняку, коли знову запрацювали собаки. Цього разу я також стояв на номері. Гавкіт наближався. І ось викотились 2 кабани і не дуже кваплячись попрямували просто на мене. Собаки були ще досить далеко,
Кабани рухалися косо до лінії стрільців, і щоб дістатися до мене, мали б минути Григорія, який стояв кроків за 70 від мого місця. Зараз він стрілятиме, подумав я. І пролунав постріл. Передній кабан запоров рилом у сніг. Але, борсанувшись кілька разів, підхопився і, підкидаючи задом, незграбними стрибками дриминув далі. Вдарив другий постріл. Проте дик ніяк на нього не зреагував. І за якусь мить, здіймаючи буруни снігу, був переді мною. Все відбувалося дуже швидко. Прикинувши, що до нього кроків 40 і в голову можна не влучити, я вицілив передню лопатку і одну за одною випустив дві кулі. Дик послизнувся, проте не впав, і завернув знову до сосняку. Але рухи його сповільнилися, і я встиг, замінивши один патрон, ще раз вистрілити. А наступної миті звідти, де вперше з'явилися кабани, вирвалися лайки, і за кілька секунд, подолавши відстань, знову вскочили в гущавину. Гавкоту чути не було. Від азарту та щойно пережитого навіть руки тремтіли. Хіба ж може мисливець відбути таке спокійно? Бігти за пораненим диком було проти всіх правил. Залишалося тільки чекати. І, щойно почувши свист, ми наввипередки погналися з задоволенням, розминаючи ноги. Вепр лежав кроків за 100 від краю сосняку. Собаки крутилися навколо. Поруч стояв Борис, і чути було, як крізь хащі продираються інші. Кабан лежав на боці. Всі постріли, за винятком мого останнього, виявилися влучними. Три кулі поцілили в грудну клітку і одна в шию. Ми з Григорієм потиснули одне одному руки. А Семен уже сипав дотипами щось про кабанячу печінку. «Ну що?» – сказав Борис. «Автори, за роботу? А ми ще встигнемо взяти другий сосняк». Це означало, що ми з Григорієм повинні були поратися біля дика, а інші тим часом полюватимуть на косулю. Адже була ще одна ліцензія. Я зітхнув і витяг ножа. Працювалося швидко, оскільки настрій був чудовий. За якусь годину ми зняли шкіру і вже розбирали тушу, вишукуючи свої кулі та сперечаючись, чий постріл був вирішальним. Але суперечка була суто символічна. Ми були сьогодні вдалими стрільцями і однаково заслужили трофей. Несподівано Григорій схопив мене за рукав і приклав палець до вуст, а потім дотягся до своєї рушниці. Моя стояла трохи далі, і я вирішив закраще не рухатись. Почулися обережні кроки по снігу. Між деревами промайнули дві косулі. Вони йшли повз нас. Але відстань була великою, і про постріл годі було й думати. Ми сиділи нерухомо, а кози вийшли з рідкого лісу та, постоявши якусь мить, зайшли між сосни. Григорій зірвався з місця, схопив рушницю і я. Нарада тривала недовго. Ми повинні були пройти вздовж сосняку, кожний зі свого боку. Косулі могли вийти на мене, а якби почули щось, втекти назад і вискочити на Григорія. Отже, в нас з'являвся шанс завоювати титул героїв дня. Я тихо, дуже повільно ступав пухким снігом і прислухався, але нічого не чув. І вирішив зупинитися. Якщо кози ще не почули мене, то мали б показатися десь тут. А може вони вийдуть ближче, там, де я вже пройшов? Я озирнувся і здригнувся від несподіванки. Пес сидів на снігу, навіть ближче, ніж тоді, і дивився на мене. Його чорна, брудна, обсмикана шерсть ще контрастніше виділялася на яскраво-білому тлі. Тепер
Я міг краще його роздивитися. Безперечно, він хворий. Навіть бездомний, голодний, але здоровий пес повинен виглядати краще. Очей його я не бачив. Падала тінь. І вся морда зливалася в одну чорну пляму. Я розгублено стояв і думав, як вчинити, коли позаду в сосняку почувся хрускіт. Потім ближче. І за хвилю з хащів виліз Григорій. Він подивився на мене, і тільки, як я зрозумів, на мене, хоча за мною сидів той пес, і Григорій безперечно його побачив. Я інстинктивно оглянувся і остовпів від несподіванки. Пес уже зник. Щойно сидів тут, та варто було мені на якусь мить відвернутись, він пропав. Я роззирався навколо, шукаючи його десь далі, між деревами, але пса не було. Він наче розчинився. «Що, утекли?» – тихо запитав Григорій, підійшовши ближче. «Хто?» «Та хто ж, кози!» «А, кози!» Тільки тепер я збагнув, про що він запитує. «Ні, не було». «Та чого ж ти оглядаєшся, ніби щось побачив?» «А ти не помітив того пса, що я казав?» «Якого ще пса?» Григорій вже й забув, що я запитував його за якогось там собаку. Я пояснив. «Та не біси тобі той пес!» – зірвався він. Але тут позаду нас з гущавини вийшли косулі і граціозними стрибками зникли серед дерев. Григорій тільки провів за ними рушницею, було надто далеко. Цього разу нам не пощастило. «А чорт з ними!» – сказав Григорій. «Ходімо тим боком, що я йшов. Там якісь цікаві сліди є, я таких ніколи ще не бачив». Ми увійшли в густий сосняк. І тут я згадав про м'ясо. Там лежав наш кабан. Все було розкладено на землі, просто на знятій шкірі, і той клятий пес, напевно, давно там побував. Від однієї лише думки про це нам стало погано, і ми, наче ті дикі, підминаючи кущі, помчали через хащі. На щастя, з м'ясом усе було гаразд. Усі шматки на місці, лише сліди навколо свідчили, що якась хитра сорока злітала з дерева, щоб поласувати потрухами. Я полегшено зітхнув. Ми швидко впоралися з тушею і вчасно. Невдовзі прибула вся наша команда. М'ясо розіпхали по рюкзаках і вирушили до хутора. Кажуть, що понеділок – важкий день. Не буду стверджувати, що це абсолютна істина, але цей понеділок для мене виявився справді важким. Давалася в знаки вчорашня печінка, яку ми смажили після полювання. А точніше, горілка, випита до печінки. Сталося так, що я перебрав, і цілий день на роботі тільки й думав, хоч би він швидше закінчився. В голові добряче голод, думки розбігалися. Хотілося лише одного – лягти і спати. А коли я все ж таки втрапив додому, мій стан і настрій були вже іншими. Мабуть, тільки тепер остаточно закінчилася дія вчорашнього алкоголю. Увімкнувши телевізора, я заходився чистити рушницю. Ця процедура приносила мені справжнє задоволення, адже до своєї зброї я мав неабиякі почуття. Дісталася вона мені випадково. Я приїхав до обласного центру у службових справах і, тиняючись перед від'їздом додому по магазинах, несподівано почув над вухом: «Не рухатися, не оглядатися, ви заарештовані». Ну, цілком природно. Я озирнувся і побачив височезного та широчезного молодика з трьома підборіддями і гігантським животом у міліцейській формі з погонами капітана. Першої миті я остовпів від несподіванки, а наступної
впізнав свого шкільного друзяку Сергія, якого не бачив уже багато років. Чув тільки, що вступив в іншому місті до якогось міліцейського навчального закладу. І ось виявилося, він його вже закінчив і навіть встиг дослужитися до капітана. Ми сіли в кафе і розговорилися. Сергій розказав, що в управлінні обіймає посаду начальника дозвільної системи. Це означало, що він контролював мисливську зброю. В мене загорілися очі. І Сергій це помітив. Довелося розповісти, який я затятий мисливець. І, ну, словом, я мав добротну, навіть сучасну і модну модель МЦ з вертикальними стволами, але жадібність притаманна всім. Дізнавшись, що в мене є такий друг, я захотів ще кращої рушниці. Сергій відразу ж повів мене до магазину і показав кілька Я стояв на своєму. Мені більше не потрібні були ніякі солідні рушниці. Я хотів її. Зрозуміти мене може тільки справжній мисливець. Це була рушниця фірми «Зімсон» 1907 року випуску. Зброя не серійна. Зробили її руки старого майстра. І полював з нею свого часу, можливо, якийсь граф. Або графський лісничий. Відразу упадала у вічі старовинна форма ложі, тонкостінні стволи з клеймом на кожному. На замках рушниці з обох боків була потемніла від часу гравюра тонкої роботи. Гончий пес, що йде по сліду, на тлі осіннього лісу. І створили її не для бабахкання по пляшках, а для тривалих подорожей серед вкритих снігом зелених ялин та тиші, яку можна порушити тільки чесно заробленим пострілом по вистеженій дичині після довгого читання стрічок заплутаних слідів. Вона була справжньою, істинною, як моє захоплення, як мій ліс. Зібравши за тиждень необхідні гроші та оформивши документи, я став щасливішим, ніж був досі. Я сидів і перетирав ганчіркою металеві частини розібраної рушниці, не кваплячись, оскільки вечір був вільний. А думки знову повертали мене до лісу. Надто вже дивним виглядало все пов'язане з тим бродягою. Варто було мені лише з'явитися в лісі, як він одразу ж знаходив мене і плентався слідом, не відстаючи ні на крок, аж поки я не йшов геть. Ліс був не такий вже й великий. А втім, Борис з Григорієм, пролазивши там позаминулої неділі, так і не зустрілися з ним. А минулої? Ми поступово охопили загінками весь ліс, і ніхто не натрапив на пса. Напевно, це був збіг. Пес з'явився саме тоді, коли я залишився на самоті, а Григорій був на іншому боці сосняку і бачити його не міг. Я згадав, як спокійно сидів він на снігу, повернувши голову до мене. Та тільки почулися кроки мого товариша, як пса не стало. І ще одне було досить загадковим. Мені жодного разу не вдалося побачити його першим. Завжди, коли я помічав його, він уже йшов за мною або спостерігав. А як, звідки з'являвся, мені бачити не доводилося. Це виглядало дивним. Навіть з погляду мисливця, який не раз стикався з чимось незвичайним у поведінці тварин.
Але те, про що йшлося, виходило за рамки зрозумілого. Я змастив рушницю і поклав до сейфа, перебуваючи думками ще там, у тихому засніженому лісі. Кожен мисливський сезон завжди приносить щось таке, чим він особливо запам'ятовується. Якусь провідну подію, як правило, приємну. Іноді навпаки. Цей шкарадний пес з лісу уперто претендував на те, щоб стати для мене емблемою цьогорічного мисливського сезону. Тому, напевно, я не дуже здивувався, коли він виліз до мене в поле. Погода була гарною. На полях лежав сніг. І йти до лісу не було потреби. Вже у півдні, добряче набивши ноги, я задоволено повертав додому. Аж помітив, як від узлісся відокремилася темна пляма і рушила до мене. Це був пес. Він знову побачив мене першим. Так і йшов за мною. А коли я повернув до хутора, він, як і раніше, залишився біля крайніх дерев, спостерігати. І скоро став непомітним, розчинившись на їхньому темному тлі. Безперечно, мала бути якась досить проста розгадка його дивної поведінки. Я вирішив провести експеримент. За моїми спостереженнями, пес не хотів мати справи ні з ким, тільки зі мною. Ніхто більше його не бачив. І мені забалося вивести його на люди. Але як це зробити? Адже я був певен, що варто мені піти до лісу з кимось, та хитра тварюка просто не з'явиться. А я чомусь хотів, щоб його побачив ще хтось, окрім мене. Навіщо? Важко було сказати, проте я підсвідомо відчував, що це потрібно зробити. Проблему вдалося вирішити досить цікаво. Дізнавшись, що Давидюків Небіж хоче їхати поїздом до міста, я попросив його сісти з правого боку вагона і на певній ділянці залізниці, яка пролягала неподалік від лісу, поспостерігати за мною. Я ж сподівався на той час вийти сюди і вивести за собою пса. Відстань до поїзда досить значна. Але залізницю прокладено по схилу сусідньої гори, і якби ми вийшли на протилежний схил, то з вікон нас, напевно, було б прекрасно видно на відкритій місцевості, заметені яскраво білим снігом. Василькові ж я пояснив, що собака, якого хочу йому показати, дуже хитрий, і мисливцю-початківцю цікаво буде познайомитися з його повадками. Наступної неділі пес не примусив себе чекати. Мені навіть не довелося заходити в ліс. Ми зустрілися на узліссі, і під його конвоєм я пішов далі, намагаючись точно розрахувати час. Він плівся за мною, кволо пересуваючи лапи, опустивши низько свою лобату голову із зім'ятими обшарпаними вухами. Коли зупинявся я, зупинявся й пес. І сидів нерухомо, дивлячись на мене. Нарешті ми дісталися до місця. На чистому схилі я зупинився і повернувся до нього. Час був розрахований добре, залишалося якихось 4-5 хвилин. А він сидів на снігу і не... Я рушив, і він пішов за мною. Ну що ж, Василько, та й не тільки Василько, нас бачив. Пес не боявся поїзда і того, щоб його вздрів ще хтось, окрім мене.
А двома днями пізніше я бігав заклопотаний. На роботі почалася запарка, довелося навіть затримуватися понад належний час. Лише третього дня, йдучи додому, зустрівся з Давидюковим небожем. «Ну як?» – запитав я, привітавшись. «Що як?» – не зрозумів Василько. «Ну, їздив?» «А, їздив», – протягнув він. «Бачив там на горі вас, махали рукою». «Отож, зрозумів, яка хитра тварюка. Вештається кругом і акурат на такій відстані, щоб не дістати пострілом». «Еге ж», – погодився Василько. «А де він був, отой пес?» «Як? Де?» – не зрозумів я. «Ти що, його не бачив?» «Та ні, не бачив». «Як? Ти мене бачив? А від мене ближче до лісу кроків за 80. Ну, він же там сидів». «Та ні, я не пригадую». Василько невпевнено знизав плечима. «Та як же ж ти міг не побачити?» – насів я на нього. «Та ж він здоровезний, чорний такий. Сидів на відкритому, ну?» Василько м'явся і думав. Йому було незручно, що він не зміг побачити такого великого чорного пса. «Ну, гаразд», – сказав я. «Грім з ним, з тим псом». Як Василь міг його не помітити, зрозуміти було важко. Пес сидів нерухомо на зовсім чистому та видному місці. Поблизу не було ні дерев, ні кущів. Може, він опинився за якоюсь нерівністю, сніговим заметом або що? Но все ж таки він нижчий, ніж я, і, можливо, більша його частина заховалася за заметом. А якщо зверху й стирчала голова, Василь здалеку просто міг не звернути уваги. Адже він не знав, де і з якого боку від мене повинен бути той пес. Проте я не бачив там ніяких кучугур. Принаймні, так мені здавалося. Словом, усе це вже вкрай набридло. Я вирішив до кінця сезону змінити угіддя. І мисливське щастя не забарилося. Наступної неділі, ще зранку, я натрапив на свіжий заячий слід. Безперечно, заяць ішов на відлежку. Його слід мальовничо блукав серед кущиків заметеної снігом трави. І, видершись на пагорб, я вже зрозумів, де він ліг. Хоча вухань все-таки зірвався несподівано і не дуже близько, я встиг прицілитися і покласти його класичним пострілом. Ось вона, довгоочікувана мисливська радість. Ось вона, нарешті. Заяць був старий, важив добряче. Я вчепив ременя, закинув здобич за плече і продовжив полювання. Ну, точніше, тепер уже прогулянку. Це лише перший заєць за сезон, що цього року виявився для мене геть невдалим. Паскудний собака звів його на нівець. Находившись доволі, я вже повертав додому, коли помітив ще один плутаний слід. Переївши за ніч, куцохвостий наче засинав на ходу. Стрибки його ставали щораз частішими. Він буквально ліпив слід на слід, просуваючись до своєї, нарешті обраної для денного сну, точки. Звичайно, це було проти всіх правил. Я полював сам один і не мав права стріляти другого зайця, але не втримався. Я, мов, зголоднів. Плутаючись у його сонних, але хитрих слідах, усе-таки боявся, що він мене перехитрить. На черговому повороті вискочить десь за спиною, миттю зникне в заростях. Слід знову повернув. Тут уже почався високий бур'ян, який стирчав з-під снігу, і навіть ріденькі кущі. Нарешті я вловив його рух. Все ж таки він стартував майже позад мене. Рушниця ніби сама злетіла до плеча, тоді як я миттєво розвертався.
сама ж вона і опустилася. Позаду ішов мій знайомий бродяга. Так само, як і завжди, низько схиливши свою лобасту голову із зім'ятими вухами, він сунув за мною і зупинився, коли я його побачив. Я остовпів. Цього разу пес був значно ближче, ніж востаннє. Напевно, він потроху звикав до мене. Тепер його можна було краще роздивитися. Шерсть на псові була просто жахлива. Брудна, місцями звалялася і повипадала. А на грудях висіла якимись віхтями. Розкрита паща. І ще я не бачив його очей. Їх ніби не було. Вони не блищали. Безперечно, пес був хворий. А може, він скажений? Я сам здивувався цьому абсурдному припущенню. Скажений пес давно би здох. Це якась заразна собача хвороба, яка так понищила його. Але те – ніщо порівняно з чудесами, які він витворяв. З якою впертістю переслідував мене, варто було лише вийти на полювання. Я відмовлявся розуміти те, що відбувалося. Людині, яка змалку проводить час в лісі, стикається з різною звіриною, вивчає її повадки, часто доводиться бачити щось цікаве, дивовижне. Нерідко те, що вона спостерігає, буває важко пояснити. Безліч історій розказано, книжок написано про це. Багато з них мені доводилося чути і читати. Немало пощастило побачити й самому, але таке виглядало більш ніж дивним. Точніше, смішно виглядав я, сам зі своїми ваганнями та припущеннями. Мені конче потрібно було з кимось порадитись. І, мабуть, допомогти могла єдина людина – Антонович. Тому тільки-но видався вільний час, я зібрався і поїхав на хутір. Старий зустрів мене радо. Він порався на подвір'ї з колесом для підводи, і, напевно, в нього щось не клеїлося, бо, побачивши мене ще здалеку, дуже зрадів і відразу ж кинув колесо та інструменти. Ми увійшли до хати. Антонович завалився на лавку спиною до грубки. Очевидно, це було його звичне місце. «Дай лише трохи відсапаюся», – прогорлав він, наче я був глухий. «А тоді щось будемо робити». «Робити нічого не будемо», – відповів я. «Будемо говорити. Хочу порадитися з вами. Ви багато в лісі буваєте, бачили всяких дивовиж?» «Бачив, бачив», – підтвердив Антонович. «Усього бачив». «А що таке?» «Розказуй, хлопче». «Так ось. Те, що спостерігаю вже місяць, є надзвичайно дивним, і я не знаю, що мені робити. Якби розповісти комусь, точно засміяли б. Ну, а вам уже мушу». Антоновича тішило, що для поради я обрав саме його, і він уважно слухав. А я виповідав йому цю незвичайну історію про чорного пса, який щоразу тягався за мною. Про наш з Васильком експеримент і про те, як він миттєво зник, почувши Григорія, коли ми з ним вистежували косулю біля сосняку, і як несподівано опинився зовсім в іншому місці, майже за 20 кілометрів від лісу, там, куди я втік від нього.
і про його морду, яку я добре роздивився під час нашої останньої зустрічі. Розповів їй про ту причину, з якої я досі його не застрелив. Розповів усе. «Цікава історія, чоловіче, я тобі скажу», – замислено відповів старий після хвилинного мовчання. «Я бувало бачив дещо дивне, пов'язане зі здичавілими псами. Собака – тварюка розумна й хитра. І ось що я тобі скажу, хлопче. Така моя думка і щира порада. Якщо ти не впевнений, то я тобі скажу просто. Нечистої сили немає. Я це знаю точно. Якби вона була, я б її давно вже побачив. Де тільки я не бував. Он мені вже 70-ка. Отож, якщо так, то це звичайнісінький дикий пес. Старий та хитрий. От що йому від тебе треба, того я не знаю. Та яке то має значення? Я тобі так скажу. Ти наступної неділі візьми рушницю та йди собі до лісу. Тільки надто грубого шроту не бери. Йому й 4 нулів вистачить, побачиш, аби влучило. Тільки крохмалю насип до шроту, щоб кучніше було, розумієш? О, добряче поціль його в груди. І повір мені, тобі не буде гріха. «Був колись у мене пес», – додав старий після невеликої паузи. «Давно вже. Задушив одного разу він кота. Але той встиг дуже подерти йому очі. Так і осліп. І щось таке після того на них понаростало, що й очиць не було видно». «Так, я знав. Знав, що він мені нічого іншого не порадить. Однак після розмови зі старим відчув полегшення. І вирішив, що наступної неділі піду до лісу і саме так зроблю. Адже це був єдиний реальний вихід». У суботу знову випав сніг. Мокрий, лопатий, він укрив навколо все. Кожен господар знову шкріб лопатою у дворі, розчищаючи доріжки. А він сипав та сипав. А вночі несподівано вдарив мороз. Зранку в неділю показало мінус 18 градусів. Небо стало чистим, яскраво-блакитним. І ні вітринки. Дерева в лісі стояли під білими шапками. Та що дерева? Увесь ліс одягнувся в одну величезну снігову шапку. І здавалося, від цього оглух. Глухнув і той, хто заходив до нього. Кущі під деревами також побіліли, а їхні гілки стали грубими від мільйонів білих голок, що стирчали на всі боки. І здавалося, варто лишень зачепити, та ні, досить голосно крикнути в зачарованому зимою лісі, як все лавиною опаде додолу. Вона й так потроху обсипалась, роблячи ямки у неторканому сніговому простирадлі. Та цього разу в мене не було бажання милуватися красою зимового лісу. Я прийшов сюди застрелити пса. Здичавілого, хворого чорного пса, шкідника лісів. Тварину хитру та розумну. Розігрівшись, я йшов швидко і рідко оглядався, знаючи, що зараз він з'явиться. Повинен з'явитися. А якщо ні? Але не вмієш він, зрештою, читати моїх думок? Звичайно ж, ні.
Просто він міг перекочувати з лісу на поля та перелізки поблизу крутого яру, де я полював останнього разу. Випадково зустрітися зі мною і знову причепитися. Тепер цілком можливо, він ошивався десь там, не маючи у думках бажання зустрічатися зі мною. Я озирнувся. Пес ішов.